Ми беремо траву, складаємо її так по навпіл і зав'язуємо ниткою. Потім формуємо саму спідничку, додаємо їй руки. Це одна з локацій, де навчають школярів, як робити ляльки-травниці. Такий майстер-клас влаштували в обласному еколого-натуралістичному центрі. Для цього ми використовуємо на сьогоднішній день траву, яка має назву костриця. В цей оберіг можна додати навіть лікарських трав. Для дітей представили ще 7 локацій. На цій розповідали, з чого виготовлена їжа та яку користь несуть деякі продукти для організму. Даний майстер-клас «Хімія їжа» є дуже цікавим не лише для мене, для дорослих, але для дітей також. Починають розуміти, чому певні продукти харчування не можна вживати в їжу, що відбувається з людським організмом, коли туди потрапляють чіпси, цукерки кольорові. Нам сподобався оцей майстер-клас по виготовленню екобукетика і дуже інтересна «Хімія їжі». Цей захід влаштували у Полтаві з нагоди Міжнародного дня захисту дітей, розповіла Людмила Сусахіна. Діти можуть помалювати кавою, виготовити листівку із сухоцвітів і подарувати близькій людині. Працює 2 локації, одна, на якій можна поспілкуватися із дрібними гризунами, з кроликами, морськими свинками, білками дегу, хом'ячками. Відвідати захід полтавці могли безплатно. Марина Ларіна, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.